Нинішня зустріч практично стала віддзеркаленням минулорічного протистояння суперників у подібному фіналі, який приймала центральна міська арена Кривого Рогу «Металург». Також нічия в основний час, серія післяматчевих пенальті і перемога за ВПК «Агро». До речі, ще одного разу команди сильнішого і переможця турніру також визначали за допомогою футбольної лотереї. Після надрезультативної рівноваги 4-4 на полі стадіону молодіжного парку культури і дозвілля обласного центру з позначки знову влучніше стріляли магдалинівці. До звітного поєдинку обидва колективи підійшли у ролі темних конячок, надто добре орієнтуючись, що кожен з них на сьогодні собою являє. Річ у тім, що Лозуватка не брала участі у жодному з двох обласних змагань – Кубку Придніпров'я і Кубку Миколи Кудрицького, хоча з успіхом вона виступала в чемпіонаті Кривого Рогу. Зрештою, як з'ясувалося, з моменту останнього побачення з нею мало що змінилося. Команда добре навчена і має у складі низку виконавців, за плечима яких професійні клуби – голкіпер Козенко та польові гравці Шумейко, Куть, Пшелу Луцький та інші. Цікаво, що багато хто з них захищав кольори дублюючого складу Кривбасу під орудою нинішнього керманича ВПК «Агро» Сергія Соловйова. Перед поїздкою на фінал Суперкубка, який приймав новомосковський стадіон «Металург», лозуватці тижнів два працювали на трав'яному газоні, тоді як магдалинівці. Такої можливості були позбавлені, що відразу кинулося у вічі. Практично увесь перший тайм вони намагалися призвичаїтись до зеленого природнього, втім вологого газону, у якому грузли ноги і де мав місце зовсім інший відскок м'яча. Парадокс, але першими не до загострення, а створення гольового моменту вдалися магдалинівці. Вже на 7-й хвилині після подачі Щербини Кисилевський головою спрямував м'яч у дальній кут, втім Козенко у стрибку відвів загрозу. Криворізці на гідну відповідь спромоглися через чортову дюжину хвилин, коли Лозвір намагався замкнути простір з правого флангу. А ще за 2 хвилини ВПК повів у рахунку, коли оборонець криворізців збив у власній карнізоні на лицевій лінії Рябого і Авдієнко, який підійшов до центрової позначки, не схибив. Озватка згодом провела масований наступ, у підсумку чого ушкодження зазнав Ломака. Продовжили вони тиснути і далі, втім магдалинівці, хоча і з труднощами, знову відбилися. Тим часом Ломака після надання допомоги повернувся на поле. Натомість за мить травмувався Корж і його замінив Клименко. Після пропущеного голу криворізці не тільки вирівняли становище, але й самі стали діяти першим номером. Під завісу тайму вони взагалі затисли ВПК не те, що на його половині поля, а обабіч їхнього штрафного майданчика. Зрештою, на відпочинок суперники вирушили після удару зі штрафного Щербини. Після перерви активніше стартували лозуватці, і голкіперу магдалинівців довелося у стрибку дістати і перевести м'яч на кутовий у правому нижньому від себе куті воріт. Зрештою, відповідь ВПК «Агро» була куди вразливішою. Рябой, отримавши шкіряного, сам посунув на 3 суперників і вчасно проштовхнув його вперед на Ломаку, який наодинці спокійно розібрався з воротарем. Далі криворізці знову повернули собі ініціативу і створили 2 непогані моменти, коли першого разу сфера просвистіла над попереченою, а потім її на лінії площини білого прямокутника приборкав з барах, коли вона падала йому за кумірець. Потім ВПК провів гарну і потужну атаку. Останнім на м'ячі опинився Дяченко, і здавалося, йому вже нічого не завадить потроїти результат і, можливо, поставити крапку у зустрічі. Але він не зміг належним чином розпорядитися у ситуації. Лозуватка рванула відразу в контратаку і знову на авансцену подій вийшов голкіпер магдалинівців, який прийняв на себе постріл в притул з близької відстані. А ще через невеликий проміжок у часі він виграв очну дуель у форварда криворізців. Гол назрівав, і він не забарився. Цього разу вже однієї майстерності з бараха не вистачило. Парирувавши перший удар, він нічим не зміг зарадити добиванню. Не підстрахували і оборонці, відзначився Пшелуцький. До закінчення основного часу залишалося 20 хвилин, і вкотре ВПК «Агро» мав можливість дочасно зняти усі запитання про переможця матчу. Проте один з його героїв, Рябой, програв очну дуель воротарю. А коли здавалося, що звитяга вже у кишені магдалинівців, криворізці вкотре увімкнули потужності, у карнізоні ВПК сталася легка паніка, і Михайлевський запустив парашута у напрямку воріт з бараха, який, закритий своїми і чужими гравцями, не бачив політ сфери, яка і впала за лінію площини білого прямокутника. У час 3 хвилин, що залишалися до фінального свистка, особливо ризикувати ніхто не бажав. У відповідності до регламенту, без овертайму для з'ясування переможця відразу перейшли до виконання 11-метрових штрафних ударів. Магдалинівці повели у серії, коли з барах парирував 2 поспіль дебютні удари. Зрештою, Лозуватка ще до закінчення виконання перших 5 ударів вирівняла становище і далі пішла гра нервів.
З позначки стріляли, причому влучно навіть обидва голкіпери. Супердійство, звісно, подобалося уболівальникам, натомість на керівників обох команд було важко дивитися, і коли здавалося, що за таких обставин і їм особисто доведеться також пробивати пенальті, не витримали нерви у Бабенка, який з похнюпленою головою тріснув прямо по центру воріт і швидше влучив у Збареха, що зрештою ніяким чином не применшує його роль одного з героїв фіналу. Я думаю, гра болельщикам понравилась. Великолепная пуля. Президент Федерации сделал выводы по прошлогоднему году и привнес нам праздник, скажем, для области. Это очень великолепное поле. Поэтому две команды, которые бойцовские, любят играть в футбол, я думаю, это одни из лидеров днепропетровского футбола. Поэтому, я думаю, для болельщиков матч очень понравился. Я думаю, все довольны. 11-метровая – это лотерея. Тут повезло нам больше, скажем так. Допоки організатори готувалися до урочистої церемонії нагородження, а галаслива магдалинівська торсида гучно з музикою і піснями вже святкувала успіх своїх футболістів, по гарячих слідах, ще не відійшовши від бурхливих пристрастей, матч спробували прокоментувати наставники обох команд, причому коуч тих, хто програли, не виглядав надто засмученим. Преимущество по ходу матчу, там, ну, Магдалинівка грала на контрах, вот. Пропустили два мяча таких необязательных, там по первому, по пенальти, такой у меня большой вопрос, но это такое. Потом отыграли, здорово, благодарю, потому что команда не остановилась, и пацаны молодцы, сравняли счет. Ну а после матчевой пенальти, это у нас Магдалиновка, и вообще три суперкубка подряд мы три выступаем по пенальти, так что для нас это не ново, будем что-то делать, не знаю, может... Перед суперкубком надо было в церковь съездить. Хочу поздравить болельщиков Днепропетровской области, Днепропетровска с началом футбольного сезона. Ну, а что касается игры, получился настоящий кубковый матч с большим обилием моментов, как говорится. Сегодня счет 2-2, но я скажу, если бы не вратари, наверное, счет мог бы быть там и 5-5. Ну, я думаю, болельщикам понравилось. Самое главное, мы для них играем. Очень понравилось, что приехали люди из Магдалиновки. Поэтому, знаете, мы честно посвящаем эту победу им в первую очередь. Потому что в этом году у нас как-то не складывалось с финалами. Там два финала проиграли. Кубок Кудрицкого проиграли в финале. Проиграли Кубок Приднепровья опять-таки по пенальти. Ну, я думаю, если бы мы еще третий раз проиграли, было бы нечестно. Сегодня проигравших на поле не было, потому что обе команды выложились настолько, насколько им позволяло и физические, и моральные силы. И удача сегодня больше склонялась к команде ВПК «Агро». Поздравляю их с этой прекрасной победой, достойным результатом. И желаю всем участникам провести прекрасный сезон и добиться максимальных результатов в наших соревнованиях. Далее очільник Федерации футболу Дніпропетровской области разом зі своими заступниками вручив срібні нагороди фіналістів Суперкубка області 2017 команді Лозуватка з Криворізького району, яка у пройдешньому чемпіонаті Суперліги буде виступати під назвою футбольний клуб «Кривий Ріг». Золотих, нарешті з третьої спроби у сезоні, були удостоєні футболісти Магдалинівської ВПК «Агро», які до цього двічі зупинялися за крок від них. Зрештою, як і від двох трофеїв, десь схожих на ось таких красень суперкубок, що дісталися їхнім суперникам. А чинний, який зимував у них з минулого року, знову до квітня місяця наступного повернеться на звичне місце у музеї клубу ВПК «Агро». Слава Богу, що ми виграли цей фінал. Ну, на Валідолі дуже хотів би поблагодарити суперників, в першу чергу, дуже достойне сопротивлення. В кінці матчу зрівняли счет, і інтрига продовжалась. Ну, 9-11-метрових – це, звісно, супер. Хотілося б ще сказати, що дуже хороші умови, суперполе, де грає дубль Дніпра. Федерація футболу в этот раз сделала все возможное, чтобы провести суперфинал на хорошем уровне. Спасибо им огромное. Ну, спасибо, конечно, игрокам, ну и с почином нового сезона.